На покладання квітів День пам'яті та примирення на німецький мілітарний цвинтар прийшло близько десятка людей. Представники міської влади кажуть, що в свідомості громадян ще не назріла думка пробачити німецьким воїнам, адже вони залишились для людей загарбниками. А ті люди, які після таких побід лежать в землі, і тут тільки лежить 2800 чоловік, ми можемо посчитати, що це десятки тисяч нерожденних дітей. Якщо положити на чашу весів один день в году, победа или десятки миллионов человеческих жизней, я думаю, что ценность человеческой даже одной жизни будет гораздо важнее, нежели победа для политиков. Перші поховання тут з'явилися ще в 1941 році. Через 20 років з невідомих причин цвинтар переорали та посадили ліс. Лише в 1998 році за сприяння німецького народного суспільства по догляду за військовими похованнями було відкрито меморіал та встановлено гранітні плити з іменами декількох тисяч німецьких солдатів та офіцерів. Через півстоліття після закінчення війни це стало символом примирення двох ворогуючих народів. Я думаю, пройдет время, люди осознают, что ценность человеческой жизни важнее каких-то стереотипов. И здесь будет точно так же сотни людей приходить на это кладбище, как и на кладбище советских солдат. Минають роки, та життя все ставить на свої місця. Хід історії постійно змінюється. Втім, найвищою цінністю залишається людське життя.